імені відділу СУС Манчестері, суспільно-громадських установ і від вас усіх. Хочу сердечно, щиро дати признання Балету Орден за їхнє непреривний 45-ліття праці на мистецькому полі. Хореографам пані Марії Бабич, панове Петрове Парадюкове і всім виконавцям суботнього і ювілейного концерту. Для щирих, бувших, теперішніх і майбутніх членів ансамблю «Орлик». Ви наша гордість і наша слава. Бажаємо многих і благих днів. Ти члени ансамблу «Орлики», які не мали можливості сьогодні виступати, ми вас всі просимо до спільної знімки тепер на сцені. Колишні танцюристи «Орлика», просимо до спільної знімки. Дякую. Так само і члени оркестру «Орлика» колишніх, які не грали нині.
Духовні отці, шановні гості, пані і панове голови і представники громадських установ, дорогі бувші і теперішні члени Орлика, любі діти, відкриваючи сьогодні наш ювілейний концерт, щоб вшанувати 45-літню діяльність репрезентативного танцювального ансамблю, я дозволю собі вітати вас, шановна громада, від нас, мистецьких керівників, голови і членів комітету ансамблю. 45 років безперервної праці на полі нашого українського народного фольклорного танцювального мистецтва принесла нам, українцям, в цій країні і в діаспорі безліч похвали, признання і адмірації від фольклористів західного світу і мільйони людей, які нас бачили. Сотні молоді і дітей були в рядах Орлика, а сьогодні декілька генерацій, з них і найменші, чекають нетерпеливо, щоб вас забавляти. Тих, що відійшли в вічність, шануємо хвилиною мовчання. Дуже дякую. Шановний пане голово, вельми шановні пані і панове, шановна пані Бабиш, шановний пане Парадюк, дорогі орленята, старі і молоді. Від імені хору Гомін мені припала честь передати вам найщиріші гратуляції за вашу пророблену працю, за ваші колосальні успіхи на полі українського танцювального мистецтва. Як рівно ж хочу вам побажати на новому етапі вашої творчої праці найбільших успіхів. On behalf of the Ukrainian Folk Dance Ensemble Orlik, welcome our many English guests who've come to help us celebrate our 45th anniversary. Just to give you a little flavour of what you're going to meet today, on the stage you're going to see hundreds of performers, not just the odd one or two. In this you'll find some of the first dancers who appeared those 45 years ago, up to the present day ones who are only 3 or 4 years old. The first of the dances you're going to see is the traditional Ukrainian Easter dance, danced outside the churches, Veslyanka Khorovid. This will be followed by the very famous Kozatstvo, the Cossack Brotherhood. In this you'll see the men of the group performing with swords, trying to outdo each other both in battle and enjoyment. The third of our dances is the ladies, Teren Teren. Again, this is danced at Easter, and it involves the grace and beauty and the singing which is associated with that festival. And finally, the little ones performing again a dance called Zhentchichok. Thank you. Thank you.
Шановні пані панове, нас були деякі привіти від тих установ, які не могли сьогодні прибути на цей ювілейний концерт, і я дозволю їх відчитати. Слава Ісусу Христу! Привітання з Чапошна, українська громада. Від імені Української автокефальної православної церкви Успення Пресвятої Богородиці парафії Манчестер, я, митрофорний протоєреєр Афанасій Максимук, настоятель Манчестерської парафії, маю шану привітати танцювального ансамблю «Орлик» та керівників з днем відзяткування 45-літтям трудової праці української культури, що ви трудолюбиво почували на чужині і зберегли свою українську мову, свою українську культуру. Ви невтомно працювали і доказували перед світом, хто ми є і за що наша Україна терпіла великі муки під комунізмом. Ви і надалі віддаєте своє зусилля для нашого молодого покоління, щоб вони так само працювали до добра нашої вільної України і українського народу, внесли цю культуру, що передали ваші виховники. Дійсно ж треба подякувати балет-майстрові пані Марії Бабич та Дмитру Парадюк та іншим працівникам, бо добре я їх знаю, ще бувши молодими, добре українськими танцюристами, де перейняли від балета містровика і надалі працюють для добра української справи та культури. Отже, я, митрофорний протоєрея Афанасій Максимук, бажаю вам доброго здоров'я за вашу віддану працю в день ювілею 45-ліття, свята, щоб прослівали хрінке нога еліта. Дякую за запрошення, та, на жаль, я і моя дружина не можемо прибути з тим слабого нашого здоров'я. І бажаємо ми вам у всьому ансамблю добрих успіхів у вашій трудолюбивій праці для добра української справи та підтримування української культури на чужині. Щастий вам Боже, зістаю з любов'ю у Христі, митрофорний патріарх Афанасій Максимук. Я вибачаю за вікне свого голосу, я трохи загрив. Всечесніші отче, пане голово, відділу СУПу Манчестері, достойні гості, шановні ювеляти, члени репрезентативного ансамблю СУП «Орлик», на чолі з хореографами пані Марією Бабич і паном Дмитром Парадюком. Імені Ради, Президії Ради, Головної управи, секції та всього членства СУП хочу передати вам і всім членам «Орлика» найщиріший привіт, признання і подяку за вашу подивігу гідну і невхаваючу 45-літню любов до українського танцювального мистецтва та за його постійне плекання і представлення. Хто міг би сьогодні відважитись заперечити, що впродовж 45 довгих років талановитої праці ваші веселі обличчя, чарівні усмішки, барвисті строї, неполегливі зусилля і безмежний ентузіазм зуміли прекрасний спосіб привабити Україні та українській справі щирих і вірних друзів. Ще свіжу пам'яті тримаючи ваш недавній побут на наших рідних землях України, де 4 роки тому назад припала вам можливість побувати на Україні. Якраз в той час, коли водночас Україна почула запах волі, а Росія відчула трасення імперії. Ви там залишили по собі добрий спомін. Ви там завоювали уми і серця ваших глядачів, за це вам честь і слава. Але за те, що знаю вас зближка, це не дуже велика новина, бо справді подібні добрі враження ви постійно залишили по собі впродовж останніх 45 літ, де тільки не проходило ж вам виступати, чи то за кордоном, чи то тут вдома перед вашою домашньою українською публікою на Британських островах. Кінчаючи, хочу ствердити, що вашою діяльністю на нашому терені ви стали гідними і заслуженими амбасадорами української культури
і мистецтва, за що ще раз офіційно висловлюю вам належні признання і сердечні спасибі від імені цілого Союзу українців у Великій Британії. Бажаємо вам Божих ласк і благословення та світле майбутнє, здоров'я, сил, натхнення до дальшої творчої діяльності на благо нашої неньки України і українського народу, зокрема його синів і дочок на Британських островах. Да многі і благі вам віта, слава Україні! Остаюсь з висловами правдивої пишани до вас, щасти вам Боже у вашій дальшій праці за Союз українців у Великій Британії, доктор Любомир Мазур, голова. Решту привітів я лише відчитаю від кого і за які підпис. Об'єднання бувших вояків українців у Великій Британії за підпису майора доктора Святомира Н. Фостун, голова і поручник Михайло Випобровник, генеральний секретар. Організація українських жінок у Великій Британії за підпис Люба Фостун, секретар головної управи ООН. Від Пласту за підпис Миколи Попович, Назарук, голова Пласту. І хор Дніпро за підпис диригента хору Дніпро Зултаму Степан Мороз. Дякую вам за увагу. Це були всі привіти від тих установ, які не могли мені прибути на наше свято 40-річчя Орлика. Дякую. The reason I'm here announcing for you is because we didn't expect as many English people to come here today, so all our programs are actually printed in Ukrainian. But before I tell you what's going on for the next part of our concert, there is an urgent announcement. Would the owner of a white BMW, E174WDA, please remove it, it's blocking somebody, please. That's a BMW E174WDA. The second part of our first half, we're going to travel further into the Ukraine and we're going to look at some of the historical dances. The first one is done by the young boys and it's Chumaki, the salt traders. A little further on, we travel on to Hrchanike, the young girls, and we come to what the gentlemen might announce is their coup de grace, Arkan. In the words of this dance, it's all about 40 Hutul Highlanders who all go out and dance with hatchets. So, once you see these 40, you'll wonder if they're all over 40. A little further on, we come to Vinochki Kupolo, which is a dance where the girls try and foretell if and who they're going to marry by throwing reeds into the water. Hutulka, a solo dance by one of our recently retired members, Helena Bohuslav, again from the Hutul region. And finally, in our Hutul area, we come to Kolomejka Verkhovna, which is danced by previous group members of the group, those who've retired. And finally, the group of this day will dance Metelitya, which is a winter dance. So, the second part of this grand concert, Orlik again. Thank you.
Thank you.